Наступного року на Дніпропетровщині з'являться школи робототехніки. 5 філій розташують у містах і селах на базі навчальних закладів. Діти зможуть відвідувати їх за бажанням і безкоштовно. Натомість для області створення таких шкіл коштуватиме понад 5 мільйонів гривень. Кожен кабінет оснастять сучасним обладнанням для побудови моделей роботів. Керуватиме роботою спеціалізованих шкіл обласний центр науково-технічної творчості. До нього вже підв'язані кілька установ зі схожою діяльністю. В області таких 117 позашкільних навчальних закладів, з них майже третина присвячують свою діяльність науково-технічній творчості і освіті. Діти після цього майже визначаються зі своєю майбутньою професією. Це професійна орієнтація, це майбутні інженери, техніки, конструктори.